Добігає кінця останній тиждень січня, і про події, що мали місце напередодні вихідних, сьогодні ви дізнаєтесь із чергового випуску новин регіону. В студії Олена Данилюк, вітаю, і насамперед коротко про головні теми. Пам'ять про крути – символ героїчного сьогодення. Історія вчить і формує свідомість. Україна потребує захисту. Перші добровольці вирушили на навчальний полігон. Слово правди – це теж зброя. Хакери атакують українські сайти. 29 січня в Україні відзначали 97-му річницю бою під Крутами. В Івано-Франківську того дня на Вітчевому майдані створили панно образу крутянця, організували читання поезії про Крути та яскраве фаєр-шоу. Опісля усі небайдужі з вигуками «Слава Україні! Героям слава!» вирушили смолоскипною ходою до меморіального скверу, де було відправлено панахиду за загиблими героями. Сотні перехожих, які стали свідками смолоскипної ходи, не стримували сліз. Пам'ятні заходи з нагоди 97-ї річниці бою під Крутами відбулися в усіх районах області. Тему продовжують наші надвірнянські кореспонденти. Реквієм пам'яті героїв Крут, героїв Майдану і загиблих воїнів АТО у Надвірній розпочався спільною молитвою біля собору Благовіщення на могилі борцям за волю України за участю священиків Української греко-католицької і православної церкви Київського патріархату, а також молоді міста, ліцеїстів Прикарпатського військово-спортивного ліцею, народної самооборони та громадськості. До могили борців за волю України представники влади і ветерани УН-УПА поклали вінки пам'яті. Біля собору Благовіщення Пресвятої Діви Марії за смолоскипною ходою військових ліцеїстів громада рушила на Майдан Шевченка, де біля стели Героям Небесної Сотні реквієм пам'яті був продовжений покладанням вінків і квітів, виконанням Державного гімну України і пам'ятною панахидою за загиблими героями української історії, які провели священники усіх церковних конфесій на чолі із деканом Надвірнянським отцем Іваном Качанюком. До велелюдного зібрання із патріотичним словом звернулися очільник Надвірної Зіновій Андрійович, історик Володимир Свягла та голова громадської ради при голові РДА Віталій Трачук. Шановні надвірнянці, сьогодні, коли ми вшановуємо і скорбимо, і сумуємо за героями, юними крутянцями, героями, які віддали своє свідоме життя за волю, свободу, незалежність, які передали свій жертовний подвиг Героям Небесної Сотні і приклад їх, приклад для наслідування. Адже на цьому прикладі мають виховуватись майбутні покоління нашої молодої держави. То покоління, яке стане запорукою тої української держави, про яку мріяли наші славні попередники, яка буде передана нашим славним наставникам. Слава Героям Небесної Сотні! Слава юним крутянцям! І слава Україні! Герої Крут смертю смерть побороли! Вони загинули, щоб постала 24 серпня 1991 року незалежна соборна українська держава. Не можна перемогти той народ, який подолав психологію раба, відчув себе вільним. Тому нехай скріплює нас і додає нам сил невмируща віра в те, що ворог зазнає поразки і запанує мир, спокій і злагода в нашій прекрасній оселі, ім'я якій Україна. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Ворог усе! Надвірнянська молодь урочисто поклялась бути гідною героїв Крут і героїв сучасної української історії. Сьогодні на нашу землю знову прийшов ворог. Він підступний, безжальний. Місце героїв Крутів зайняли десятки тисяч нових героїв. Серед них близько 60 випускників Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Двоє з них – капітан розвідроти Воробець Степан та снайпер-солдат Семчук Віктор – поклали своє молоде життя за Україну. Вони навічно записані у списки особового складу військового ліцею. Від імені Прикарпатського військово-спортивного ліцею клянемось, що будемо гідно і гордо тримати святий прапор боротьби за незалежність України.
В області триває мобілізація до лав Збройних сил України. Перші мобілізовані цими днями вже вирушили до навчальних центрів. 30 січня галичани проводжали майже 30 чоловіків у навчальний центр «Десна», що на Чернігівщині. Влада обіцяла допомагати хлопцям та їхнім сім'ям, а місцевий священик поблагословив і окропив їх святою водою. Проводжали захисників вітчизни рідні, друзі і наша знімальна група. «Повертайся живим» – з такими словами рідні та друзі проводжали своїх захисників у військовий тренувальний центр «Десна». Там їх навчатимуть відповідно до їх спеціальностей, адже чимало хлопців служили ще в радянській армії і дещо призабули військову справу. Там їх також забезпечать амуніцією і повністю укомплектують. «Вони будуть там проходити перепідготовку, підготовку водіїв автомобілів, стрілків з гармат, артилерісти, танкісти, будуть вчитися. Вчитися будуть в середньому десь місяць, півтора до трьох місяців. Будуть проходити навчання, потім будуть відправляти в зону АТО, захищати нашу державу. Появки в нашому районі, в Галицькому, по місту Бурштини буду говорити, і та й по Рогатину, по нашому Кущу, краще, ніж було перша, третя хвилі мобілізації. Люди зараз на сьогоднішній день патріотично не налаштовані, тобто вони самі вже приходять в військомат. Рідні з розумінням ставляться до мобілізації, хоча звістку сприйняли болісно. Були до цього готові, в принципі, але все-таки тривога є. Розумієте, це ж все-таки наш рідний, мій рідний дядько, і переживаємо, але бажаємо наснаги, бажаємо удачі. Я патріот, я в Афганістан перейшов. Мені шкода, що мій брат за мене мусить воювати. Він не мусить за мене воювати, за Україну, за нашу долю і тому подібне. Ми всі готові. Цей юнак війну бачив на власні очі. Він з сім'єю переселенець з Луганська. Сьогодні проводжає брата. Ми звідти приїхали, ми біженці і проводжаємо цих братів. Вони теж біженці і захищають цей край. Я до цього ставлюсь добре, тому що це брат у мене герой, у мене ще тато воює, тож і я пишаюся йому, що вони герої. Самі ж мобілізовані, налаштовані патріотично і готові захищати вітчизну. Ми готові захищати свою батьківщину, це обов'язок кожного. Моя думка, що рано чи пізно ми повинні вигнати цього ворога. Рідні постійно хвилюються туди-сюди, а поїздка на. Прийшла поїздка, рада, що прийшла. Захищати свою державу, свою країну, жінку, дитину. І не тільки своїх, і сусідів, навіть, друзів. Пообіцяв допомагати сім'ям галицьких солдатів голова районної адміністрації Ярослав Бартків. Ми з вами, і ми вас тут чекаємо, живих, здорових, якнайшвидше, щоб повернутися. У навчальних центрах хлопців тренуватимуть до 3 місяців, а потім, відповідно, розподілять по батальйонах. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал «Раї». Ще один позашляховик із Косівщини поїхав на схід країни. Його днями передали одному із бійців добровольчого батальйону «Айдар». Джип марки «Нісан» вже поїхав у зону АТО, швидше за все, у місто Щастя до бійців добровольчого батальйону «Айдар». Його за власні кошти придбала сім'я підприємців з міста Косова Володимира та Галини Марчуків. Це не перша допомога родини. Вже тривалий період косівчани допомагають землякам на фронті, чим можуть. Так як я бізнесмен і живу, слава Богу, ще тут, на Западній Україні, під мирним небом, то ми розуміємо, що робиться там. І наш довг кожного – стати і подумати, що ми, якщо ми не там, де наші козаки, молоді, гарні, енергійні хлопці, то ми тут, і ми повинні звідси допомогти, щоб їм було хоча б уютно там захищати нас, захищати нашу землю і наших дітей. Автомобіль досить місткий, тому відправити його ні з чим косівчани не могли. До акції долучилися й інші підприємці Косівщини. Передали айдарівцям продукти харчування, необхідні речі, а також оптику та рації. Свій внесок у добру справу зробили учні гімназії. Наймолодші передали воякам свої малюнки і листи, а найстарші – майже 3 тисячі гривень, які заколядували на Різдво. Ми дуже дякуємо, ми чекаємо з нетерпінням вояків, і ми дуже дякуємо за те, що вони дали нам можливість, адже дуже багатьох не стало, і дуже багато зараз вояків просто мріяли побувати на ці різдвяні свята у своїх домівках, а вони нам дали цей шанс, і ми їм за це дуже вдячні. Все? Ми вас всіх чекаємо, повертайтесь живими.
дивляться з нетерпінням. Дуже дякуємо вам за те, що ми зараз проживаємо на Західній Україні, на мирній землі, а ви за наші життя стоїте там і боретеся. Дуже слава дякую. Україні! Героям слава! Боєць батальйону «Айдар» за позивним «Гуцул», не стримуючи сліз, дякував косівчанам за таку підтримку та допомогу. Саме він, власне, і доставить позашляховик до місця призначення. Мені дуже приємно бути в вашій Словації. І повірте, благодаря вашим молитвам, благодаря вашим допомогам, ми там живемо, ми чувствуємо, ми знаємо це. Але я річно від «Айдара», від свого, мені вже три командири у нас ведемо. Низький вклін вам усім. Дай нам Боже здоров'я, щастя. Перед від'їздом до зони бойових дій автомобіль та його водія освятили і благословили, а згодом усі разом заспівали гімн України. Мирослава Доленчук, Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал «Раї». Ще одне прикарпатське місто має сформований бюджет на поточний рік. Днями після тривалого обговорення і гострих дискусій головний фінансовий документ затвердили депутати Рогатинської міської ради. Чималу увагу приділили також питанню роботи комунальних служб міста. На сесії йшлося про вивіз сміття, укладання договорів, заборгованість споживачів, ціни на послуги та інше. Було запропоновано керівникам комунальних підприємств розробити план роботи кожного, в якому обов'язково внести зауваження членів виконкому та депутатів. Проект бюджету прискіпливо розглядали на засіданні кількох робочих груп виконкому, адже коштів на усі потреби міста не вистачає. На першому пленарному засіданні сесії прийняли лише встановлені місцеві податки та збори. Особливості сьогоднішнього бюджету в тому, що багато є таких податків, які давали нам доходи, і ми працювали над відкриттям робочих місць. Це ПДФО, яке відобрали від нас і залишили нам основному податки – це земля і акциз. Останні податки, які закріплені за місцевими радами, це є податки з нерухомого майна фізичних і юридичних осіб. На сьогоднішній день невідомо, яка схема їх буде адміністрування для того, щоб збирати, і хто цим буде займатися з податковою, і що воно буде. Бо тому що бази, як такої, по нерухомості немає ні по фізичних, ні по юридичних. На другому пленарному засіданні сесії Рогатинської міської ради розглянули земельні питання, передали на баланс відділу освіти РДА основні засоби, матеріальні цінності та інвентар двох міських дитячих садочок. Також було створено громадську організацію «Народне ополчення міста Рогатина». Галина Богун, Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал «Раї». В обласній державній адміністрації відбувся семінар з питань застосування антикорупційного законодавства України, організований за сприяння Міністерства юстиції та Інституту прикладних гуманітарних досліджень. Учасники семінару обговорювали заходи з протидії корупції та впровадження нових методів боротьби з цим негативним явищем. Розв'язання проблеми корупції є одним із пріоритетів на сьогоднішньому етапі розвитку держави. Саме в цьому переконані організатори та учасники семінару, головним питанням якого було обговорення та аналіз застосування антикорупційного законодавства в Україні. Завдання, яке стоїть перед нашою державою, все-таки подолати це зло. Зло – це дуже велика корупція. І це одночасно є вимогою основних партнерів міжнародних України. Також передбачається створення нового дорадчого органу при президенті. Це Національна рада з питань антикорупційної політики. Складатиметься вона на 50% із представників влади та на 50% із представників громадськості. Основна мета роботи ради буде вплив на моніторинг та контроль за застосуванням нового антикорупційного законодавства. Це абсолютно така цікава новела, і цього немає практично теж ніде в світі. Головна мета цієї Національної ради з питань антикорупційної політики – це постійний моніторинг за впровадженням антикорупційної стратегії. І от в чому важливо, що так багато громадськості там буде, що проблемні питання, які там підніматимуться, вони не замовчуватимуть. Також під час круглого столу обговорили низку питань, які стосувалися фінансового контролю в новому антикорупційному законодавстві. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал «Раї». На Прикарпатті працівниця державної виконавчої служби залишила інваліда без даху над головою. Жінка на пару зі своїм чоловіком примудрилися не тільки продати двокімнатну квартиру, помістити її власника в будинок перестарілих, але й заочно поховати його живого сина. Де зараз знаходиться аферистка і як їй вдалося здійснити задумане, дізнавались наші кореспонденти.
У будинку перестарілих Василь Гнатюк вже другий рік. 56-річного інваліда сюди помістили його знайомі, забравши перед цим двокімнатну квартиру. Вони всіх знають, їх всі знають. Вони підплачували, гроші платили, робили мене дурного, я ще підписував. В юстицію мене везли, я не пам'ятаю, як вони мене везли. Вони підпоїли. От американського мені вина дали, що я дурний. Подружжя аферистів Василь знав не один рік. Вони були сусідами. Потерпілий їм довіряв. Під приводом укладення договору довічного утримання з цим чоловіком, обманувши його, було укладено договір купівлі-продажу квартири. Двокімнатне житло в 10 кілометрах від Івано-Франківська аферисти оцінили в 3200 гривень. Потім зробили ремонт і продали, але вже за кілька тисяч доларів. Пішла туди на квартиру до нього. Подивіться, а там вже другий чоловік каже, я вже газда хати, в мене ключі є. Що? Колишнього власника житла помістили в будинок перестарілих, а його єдиного сина за законом спадкоємця і опікуна заочно поховали. Судовий процес відбувався на підставі заяви, яка була надрукована, текст друкований. За підписом на даний час встановлюємо, хто виконав підпис від імені батька. 32-річний Василь уже багато років живе в Одесі. Свого батька він сьогодні побачив вперше за 3 роки. Про те, що його вже поховали, чоловік дізнався випадково, коли почав відновлювати втрачений паспорт. Сказали в паспортному столі у письменниці, що ви поховані, є свідоцтво рішення суду і свідки, які бачили мої похорони. Як при живому синові, інвалід виявився в будинку для перестарілих, робота для слідчих. Адже потрапити сюди можна тільки при наявності особистої заяви і безлічі документів. Їх, як виявилося, в територіальному центрі по роботі з одинокими пенсіонерами не перевіряли. Та й з самим інвалідом ніхто не спілкувався. Документи не дають завірені печатками, це не те, що десь взяли, написали і без підписів, без печаток не дали. Документи оформлені були. Підпис голови, початка міської ради. За фактом шахрайства прокуратура почала кримінальне провадження. Аферистів шукають, а постраждалим обіцяють допомогти, щоби повернути інваліду дах над головою. Прикарпатські правоохоронці затримали на гарячому сутенерку. Втягнення дівчат, в тому числі неповнолітніх, у заняття проституцією та здійснення незаконної угоди, об'єктом якої є людина, інкримінують 24-річні мешканці Калуського району. У Калуші днями затримали сутенерку, яка щойно отримала гроші за наперед сплановану кримінальну оборудку. Вона пообіцяла влаштувати 20-річну безробітну знайому на роботу офіціанткою в один з прикарпатських туристичних комплексів. Дівчина пристала на таку пропозицію, адже йшлося про безоплатне проживання за місцем роботи і не підозрювала, що добродійка у такий спосіб планувала віддати її у сексуальне рабство на 3 місяці, отримавши за це винагороду 10 тисяч гривень. Наміри сутенерки були майже реалізовані, однак щойно її підопічна сіла в автомобіль так званого покупця, а сама вона отримала названу суму, як опинилася в руках правоохоронців. Розпочато кримінальне провадження. В ході проведення комплексу гласних та негласних слідчих дій було задокументовано злочинну діяльність даної особи. Під час оперативної закупівлі було передано певну суму грошей, а саме 10 тисяч гривень. Після отримання даної суми грошей фігурант даного провадження було затримано, також і особа, яка була об'єктом для продажу. В даний час вони дали відповідні свідчення. Особа, яка намагалася продати, затримана у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу, відносно якої проводиться ряд слідчих дій. По даному факту порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 149, це торгівля людьми, та за частиною 3 статті 303 Кримінального кодексу України, це сутенерство. Сутенерка раніше вже притягувалася до кримінальної відповідальності за незалежне виховання дитини. Наразі вирішується питання про обрання їй міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ. Одне з івано-франківських інтернет-видань атакують російські хакери. Про це заявив директор інформаційної агенції і навіть навів докази на підтвердження своїх слів. Подробиці знає Ліліана Хомишин. Доста DDoS атака івано-франківського сайту. На адресу інтернет-ресурсу версії здійснюється велика кількість запитів, через що система не витримала навантаження і сайт тимчасово припинив свою роботу. А атакують, за словами контент-директора версій, російські провайдери. Сибірь-Телеком, Алтайський край, Оптима-Іст, Луганський регіон,
а також ряд московських компаній, Москов Сіті Телефон і так далі. IP-спеціалісти, яких ми зараз спеціально залучили для негайного вирішення проблеми із перебоями в роботі сайту версії, нам підтверджують цю інформацію. Вони деталізують, що з відповідних IP-адрес здійснюються мільйонні запити на URL-адресу версій, завдяки чому сервери не витримують і сайт припиняє свою роботу. Працівники версії вважають, що така атака здійснюється навмисне, адже на сайті неодноразово публікувалися контроверсійні за змістом статті. У той же час побоюються, що подібне може трапитися і з іншими західноукраїнськими інтернет-ресурсами. Ми вважаємо, що це є перша ластівка, так звана проба пера, для того, щоб спробувати, наскільки можна завалити і перекрити доступ до інтернет-ресурсів в Україні. Чому Західна Україна? Тому що ми тут дуже принципові противники і об'єктивно висвітлюємо інформацію. Робота сайту наразі паралізована. IT-спеціалісти намагаються вирішити проблему із DOS-атаками. А запити вже направлені до правоохоронних органів, у тому числі і СБУ. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал «Раї». Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо уже у наступних випусках новин. Наразі ж після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі новини України. І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави. Вишиванка стала головним мотивом у новій колекції від модного дому «Валентіно». Четвертий день тижня моди в Парижі завершився показом суконь, кептариків та сорочок з орнаментами, які типові, зокрема, і для українських вишиванок. Італійський бренд не виділяв українську вишивку спеціально, зазначивши тільки, що натхненням для нової колекції стали традиційні мотиви зі Східної Європи. Однак знавці виділяють у колекції карпатські кептарики та типове для України поєднання червоних і чорних кольорів. У міністерстві взялися на пальцях пояснювати військовим про їхній соціальний захист. Навіть плакати намалювали, як отримати посвідчення інваліда війни та одноразову допомогу, куди і з якими документами треба йти за статусом учасника бойових дій, як отримати пенсію. Відповіді на ці та ще десятки інших запитань можна знайти у плакатах. Розвісять їх на стінах військоматів та у військових частинах. На Сумщині військовий Урал протаранив автобус зі школярами. Внаслідок ДТП 15 людей, з яких 11 діти, потрапили до лікарні. Двоє школярів у вкрай важкому стані. Забрали дітей, подимаюсь перед підйомом, я другу передачу їхав на підйом, приїжджаю на серед підйома, вже почти на виході. Я приїхав, обганяв Урал, оту машину обганяє, це свідетель ось є. Той ще на спідометр глянув, 65 кілометрів їхав, а Урал воєнний пішов на обгон перед горою. У вкрай важкому стані знаходиться двоє хворих. Хворий з закритою черепно-мозковою травмою, забій головного мозку, епідуральна гематома. Хворий, хворому виконується оперативне втручання. Хвора 10 років, знаходиться з важкою скелетною краніоскелетною травмою, забій головного мозку, перелом основи черепа, відкритий перелом лівої нижньої кінцівки. Автобус довозив на навчання учнів однієї з сільських шкіл. В його салоні перебувало загалом 18 дітей шкільного та дошкільного віку, а також учителів. У ралі ж, крім водія, було ще двоє пасажирів. Обидва отримали травми. За фактом ДТП розпочато кримінальне провадження. Обставини пригоди з'ясовують правоохоронці. Не говорят, выезжай по свой страх и риск. Расстреляют, не расстреляют. Ну, страшно простреливаться. Самые военные говорят на блокпосту. Выезжали люди. Ну как? Люди слушают. Ну люди, которые выезжали. Ну да послушай, ну вот они же приехали 20 минут назад. Кто их в них стрелял? У підконтрольному Україні Дебальцевому гуманітарна катастрофа. Місто нещадно обстрілюють терористи, але виїхати із зони вогню мирним мешканцям майже неможливо. До Дебальцевого не ходить транспорт, а волонтерських зусиль уже замало. Проблема виникає з тим, хто туди поїде за цими людьми. Проблема виникає
с тем, что люди боятся туда ездить, с тем, что нет перевозчиков, с тем, что очень маленькое количество волонтеров, которое туда может поехать, и с тем, что у нас постоянно не хватает ресурсов, и мы не способны покрывать даже мизер от той проблемы, которая есть. За данными волонтерів, лише з так званого Дебальцівського пуща хочуть виїхати близько 10 тисяч людей. Тільки у Харкові на телефонну лінію допомоги щодня надходять сотні дзвінків. Це, я вже сказала, тисячі чоловік, які звонят, и это только те населенные пункты, где есть связь. Ну и плюс звонят родственники, находящиеся за пределами боевых действий, которые хотят, просят помощи для своих близких. А очень много населенных пунктов, в которых связь отсутствует почти практически полностью, там тоже Дебальцево, из которого дозвониться невозможно. Тож волонтери звернулися до влади із відкритим листом, вимагають створити державну програму евакуації мирних мешканців із горячих точок, а також переглянути запроваджений 21 січня пропускний режим із зони АТО. У нас даже есть факты, когда те коридоры, которые были анонсированы как транспортные коридоры для потока переселенцев в станице Луганской, в части, где государство говорило о том, что люди могут сдать документы на блокпостах, вот военные, которые стоят на этих крайних блокпостах, они не представляют себе даже, какие документы им нужно принимать и куда их нужно даже передавать. Влада має терміново евакуювати і людей з інвалідністю, які не змогли самотужки покинути зону АТО, допомогти із перепустками і спецтранспортом. Ми уперли стінку, тобто люди, які знаходяться, сидять в інвалідних креслах, вони не можуть приїхати на блокпости, вони не можуть подавати заявлення в силу своїх фізичних можливостей. Тому велика просьба тем, кто занимается этими всеми пропускной системой, пожалуйста, упростите хотя бы для такой категории граждан. Втім, почути думку влади про те, коли і як евакуюватимуть людей, поки не вдалося. На ініційовану волонтерами зустріч урядовці не з'явились. На наш телефон вчора поступало. Ефектний поліцейський розворот демонструє танк Т-64 на полігоні Харківського бронетанкового заводу. Це відремонтована машина, повністю готова воювати, запевняють випробувальники. Після реконструкції танк поїде в зону АТО. Працівники заводу кажуть, роботи зараз не початий край. От був такий проміжок, де не приходилось танки іспитувати? Ну, не було такого серійного, але постійно робота була, якісь розробки були, все одно постійно робота. Ну, наскільки зараз більше роботи? Ну, зараз намного більше працюємо, і по 10 годин, і по 12 годин, і вихідні працюємо. На базі маневреного Т-64 харків'яни створили новий екземпляр бойової машини, основне призначення якої – захист бійців під час атак. Він поєднує місткість і надійність. Це гібрид танка та БМП. Перший екземпляр ще на стадії доопрацювання, але основні характеристики вже можна озвучити. Він не є сам по собі як машина, яка буде вести вогонь. Це машина, яка буде захищати людей, але захищати намного краще, ніж захищає сучасний БТР. За счет того, що у нього броня толще. За счет того, что у него установлена динамическая защита, не такие решетки, как ставят на БТРах, а настоящая отработанная динамическая защита такая же, как ставится на танках. БМП-гібрид здатен вмістити 3 членів екіпажу та 12 бійців, а також боєприпаси та зброю. Має танки ще одну новацію – відкидну стулку, щоб воїни мали можливість під час руху машини заскочити в неї або швидко вистрибнути. Тобто, відкидуватися буде сюди. Ця створка буде длинней. В чому плюс? Танк БМП на ходу едет, пускай с маленькой скоростью, но тем не менее на ходу. Солдаты могут забежать, солдаты могут выскочить. Это все на ходу в динамике. Самое главное, не попадаешь ни под колеса, и ты, выходя из машины, тебя защищает сама машина от выстрелов спереди и сбоку. Танковий гібрид не має аналогів у пострадянських країнах. Подібний є в Ізраїлі, кажуть харків'яни. Ще місяць на заводі витратять на доопрацювання гібрида, а потім – випробування. Ми знаходимо можливість відроджувати ті розробки, що були колись забуті, призупинені. Так, з незрозумілих причин ми не вивчаємо зараз. Бачаємо, наприклад, в цьому гібриді абсолютно нормальний альтернативний варіант. По-перше, наземними зразками, по-друге, варіант того, що наші воїни будуть мати можливість бути захищеними, зберегти своє життя. Якщо Міністерство оборони та Нацгвардія зроблять замовлення, серійне виробництво харківських танків гібридів можуть розпочати вже цього року. Інформацію про ці та інші події ви вже можете читати на офіційному сайті телерадіокомпанії «Рає». Наші журналісти продовжують готувати для вас черговий випуск
новин регіону. Тож будьте завжди з нами, і ваше життя буде цікавішим і змістовнішим. Миру вам, добра та злагоди. На сьогодні все. До зустрічі.